Михайло Самусь, військовий експерт, сьогодні з нами. Пане Михайло, я вас вітаю. Вітаю вас. Отже, давайте почнемо із такої тривожної заяви, тому що головне управління розвідки заявляє, що росіяни готують підрив заводу «Кримський Титан», тому що вони вважають, що дорога через Армянськ, де розташований завод, залишилась після ударів по мосту через Чонгар, і це єдиний такий можливий шлях для ЗСУ, щоб звільнити півострів. Як думаєте, наскільки сьогодні така інформація може бути небезпечною? Чи можливо це якось контролювати, якийсь мати вплив саме на те місце? Ну і що робити, якщо, не дай Боже, станеться, дійсно це нам закриє дорогу в Крим? Ну, насправді, будь-які наслідки такого підриву потребують аналізу. І дійсно, це вже командування Збройних сил України, українська розвідка будуть займатися вираховуванням конкретних наслідків. Ми можемо лише користуватися відкритою інформацією. І насправді я хочу сказати, що навіть виходячи з того, що Росія в будь-якому разі буде скоро відступати в Крим, а потім з Криму буде втікати, можна говорити про те, що будь-який об'єкт, який знаходиться на окупованих територіях, буде знищений. Тому що Росія, як правило, коли втікає з окупованих територій, вони нищать все, що є, вони просто руйнують просто по-дикунськи. Навіть тут не говорячи про терористичні наміри, вони просто по-дикунськи руйнують і знищують всю власність, яка знаходиться на цій території. Ми бачили це в Київській області, Чернігівській, Сумській, Харківській, Херсонській областях. До речі, я можу згадати, коли ще в 97-му році, досить давно, коли ще відносини між Україною і Росією тільки зароджувалися нові, коли ділився Чорноморський флот, так от, ті військові частини, які по договору відходили до України, Чорноморського флоту Радянського Союзу, росіяни, виходячи з цих військових частин, вони просто їх нищили, просто руйнували, відбиваючи штукатурку, витягуючи розетки, двірні коробки і так далі. Тобто це є характеристикою цих людей, цієї, я би не назвав це нацією, ну, групою людей, яка проживає на тій території. Тому дійсно, може бути підірваний і цей завод, можуть бути підірвані інші заводи, інфраструктурні об'єкти, просто цивільні об'єкти. Це просто входить в ментальність цих людей. Дивіться, тоді є ще одна загроза, тому що ми знаємо, що приїхав з неоголошеним візитом Анджей Дуда до Києва. Ми розуміємо, що сьогодні День Конституції, це така своєрідна підтримка також, але, як зазначалось, він буде мати розмову і про загрозу на Запорізької АЕС. Власне, ця загроза, вона більш ймовірна, ніж те, що може статись в Криму, менш ймовірна. Власне, чого цим зможуть досягти росіяни, якщо, не дай Боже, підірвуть щось? Так само, якраз Запорізька АЕС також входить до кола тих об'єктів, які Росія може просто зруйнувати. Тому що насправді при вибуху навіть на реакторі Запорізька АЕС не буде ядерного вибуху. В тому розумінні, коли ми говоримо про використання тактичної ядерної зброї, мова йде більше про таку велику брудну бомбу, тобто можливість забруднення радіоактивними речовинами великих територій. Але якщо говорити з військової точки зору, то цей процес контролювати неможливо. Тобто розу вітрів Росія не може контролювати, і при здійсненні такого теракту вони не можуть бути впевнені, що ці радіоактивні речовини не полетять на російські війська, буквально на голови, тому що вони ще не встигнуть відійти достатньо далеко від Запорізької АЕС, наприклад. З іншого боку, вони можуть дійсно зруйнувати цю станцію, так само відходячи, просто наносячи шкоду українському економічному енергетичному потенціалу. Тому це дуже добре, що світові лідери, регіональні лідери починають звертати увагу на цю проблему, тому що насправді я вважаю, що тиск на путінський режим є недостатнім у цій сфері. Ми знаємо, що Росатом до цих пір не під санкціями, наприклад. Я вважаю, що якби були введені перші санкції на Росатом, Росія стала би трошки поблажливою, а можливо взагалі би вийшла з цієї станції, оскільки насправді то я впевнений, що росіяни, які знаходяться, скажімо так, всередині процесу, в тому числі і в кремлівському процесі і довкола Путіна, і власне в Росатомі, вони розуміють, що треба буде відходити дуже скоро, що там все тримається
фактично на тих оборонних позиціях, які збудували росіяни, але дуже скоро їм треба буде тікати звідти. І, наприклад, якщо Росатом покладе на Терези ваг, наприклад, свої проблеми з санкціями, а там, я нагадаю, є контракти на десятки мільярдів євро і доларів у Росатома з західними країнами, з країнами глобально, і, наприклад, Запорізька АЕС. Ну, в принципі, для Росатому відповідь очевидна. Їм треба зберегти своє положення у світі, на ринку, і тому ця погроза санкціями, я думаю, вона би спрацювала. На жаль, оскільки там дійсно беруть участь в цих проєктах, в тому числі наші партнери західні, так склалося, вони не хочуть йти на загострення, бо це може призвести і до їхніх збитків. А ми знаємо, що бізнес, він впливає на рішення політиків, на жаль, в тому числі і в демократичних країнах. Так, поки ми з вами говоримо, тримові новини поступають, повідомляють терористи, той самий Гіркін Стрілков, що Пригожин наразі перебуває у Російській Федерації, веде переговори і через 2 години вилітає назад до Мінська. Практично вся його рада командирів теж там. Щось цікаво, слідкуємо, що буде далі, наскільки це достовірна інформація. Ну, власне, я би ще продовжила ось цю ядерну риторику, тому що після цього всього мятежу там Лукашенко трошки осмілів, і, власне, тепер є інформація від нього, що Міноборони і КДБ Білорусі поставило завдання визначити алгоритм застосування ядерної зброї. Власне, поки ми тільки дізналися буквально так, день тому, що нібито якась там частина цієї тактичної ядерної зброї лише поступила на територію, тут же Лукашенко хоче визначати алгоритми. От після цієї всієї історії з мятежом Пригожина, Лукашенко якусь таку свою роль, мабуть, відчув більшу вагу в політикумі, в цьому такому собі союзному государстві. Чому, власне, такі заяви зараз про алгоритми пішли? Кого він боїться насправді сьогодні? Ні, ну це не через страх, це якраз демонстрація своєї значимості. І насправді тут є дуже цікавий аспект. Росія завжди підкреслювала, що вони діють зеркально до американської політики на території країн НАТО. Тобто є американська ядерна зброя, яка знаходиться, тактична, яка знаходиться на території країн НАТО в Європі. І Росія заявляла, що вони так само будуть розміщувати на території свого союзника Білорусі свою ядерну зброю. Тобто не буде передачі зброї, тому що це прямо забороняється договором про нерозповсюдження ядерної зброї. Якщо Росія вдасться до передачі цієї ядерної зброї, це дуже не сподобається, звісно, нікому, окрім з цивілізованого світу. Це не сподобається, в тому числі, Китаю. Тому що Китай виступає за те, щоб не допустити масового розповсюдження ядерної зброї, тому що цей прецедент просто... Якщо можна передати Лукашенко, а чому Лукашенко не може передати цю ядерну зброю Пригожину, а Пригожин не може передати її комусь із африканських лідерів? Ну, тобто, іде ланцюгова реакція, про яку ми в Україні давно попереджали наших західних партнерів. Не треба гратися з Путіним. Треба давно було знищити цей режим. Передайте нам F-16, передайте нам Атакамс. Не думайте, що збереження обличчя Путіна вам допоможе. Ми просто рухаємося до того, що ми прогнозували рік, півтора, 5 років тому. Не можна загравати з Путіним, не треба з ним робити бізнес, не треба допускати те, щоб Бухарестський саміт став ганьбою для НАТО. І зараз є всі причини говорити, що і Вільнюсський саміт може стати ганьбою для НАТО. Тому що якщо Україну прямо в фінальній декларації не запросять до переговорів Україну до вступу до НАТО, це буде ганьбою для Альянсу. Бо головна причина, чому вони не хочуть включати це положення, це дійсно страх перед Путіним. Кого боятися, я не можу зрозуміти. Тобто НАТО боїться людину, яка боїться Пригожина, який взагалі ніхто. Тобто це проєкт ГРУ, і вони загралися в свої проєкти насправді. І це добре, це хаос. Але боятися цих персонажів, ну це просто... Дуже дивно, я би сказав, неправильно. Це дуже неправильно, тому що НАТО себе ставить на один рівень з цими персонажами. Україна радить, приймайте нас до НАТО зараз прямо, і ми продемонструємо свою силу. І наші західні партнери побачать, наскільки нам легше буде всім, коли Путін нас буде боятися, а не навпаки.
Ще одна була цікава заява в продовженні теми з Білорусі, пригожена ось цих всіх таких загроз ймовірних. ПВК «Вагнер» сказали, що в Росії щось готується, якісь серйозні події будуть розвиватись, і треба до них бути готовими, якщо дослівно. Власне, ми про це питаємо наших глядачів. ПВК «Вагнер» анонсував серйозні події. На кого тепер працюватиме Пригожин? І ми чекаємо варіанти відповідей є на Путіна, на Лукашенка, сам на себе, на кураторів із Кремля. Ну, поки більше глядачів думає, що сам на себе буде працювати або на кураторів з Кремля. Власне, для початку, які серйозні події можуть бути? Чому такий раптом анонс? Що може статись найближчим часом? Навіть не уявляю. Ну, для того, щоб зрозуміти, що відбувається, треба піти, скажімо так, до першого джерела, звідки взявся Пригожин. Пригожин – це проєкт ГРУ США, коли він виконував тактичні задачі. Тактичні задачі – це робота в Україні, в Африці, Близькому Сходу, Сирії і так далі. А також не забуваємо, що це Пригожин так само був куратором так званої фабрики тролів. Це якраз грушний проект іпсошний, який здійснював величезний вплив в ході гібридних подій, гібридної війни і в 2013-2014 році і далі. Причому глобальний вплив. Далі до цього проекту приєдналися олігархи, коли їм стало цікаво займатися добуванням золота і діамантів в Африці і вирішувати інші економічні бізнесові проекти на Близькому Сході або в інших регіонах, особливо в Африці. А потім, коли цей проект став цікавим певним колом з адміністрації президента, ну там важко це сказати, адміністрація президента, але ті люди, які дотичні до власне адміністрації президента і вищих кіл влади в Росії, їм стало цікаво реалізовувати політичний проект, в якому медійною особою є Пригожин. Тобто Пригожин насправді це медійна особа, це не та людина, яка ухвалює рішення. Тобто є ілюзія, що Пригожин вирішив поїхати туди, потім він вирішив поїхати до Лукашенка, потім насправді той Лукашенко тут не сам рішення приймав і не він проголошував, тобто не він автор цих ідей стосовно запрошення Пригожина до Білорусі. Я впевнений, що за цим стоїть та група людей, які, причому найвищого рівня, ешелону в Росії, які намагаються все ж таки зупинити катастрофу, до якої веде Путін Росію. Катастрофа ця дуже, дуже близька. Ви бачили цей цирк з нагородженням за вчора на крильці, там з нагородженням героїв, які боролися з бунтом. Ну це просто не те, що вже смішно, це виходить за рамки здорового глузду, насправді здорового глузду для тих людей, які живуть на тій території. Там є люди, які заробили багато сотень, десятків мільярдів доларів, які є дуже багатими. Вони не хотіли би закінчувати своє життя десь або в Газі, або знищеними під час громадянської війни. Тому такий процес пішов, і я не виключаю, що Пригожин просто, знову ж таки, виконуючи задачу своїх кураторів, анонсує такі події. Події можуть бути таким чином реалізовані, що Путіна потроху будуть відсувати від влади. Тобто на Путіна почнуть потроху все ж таки перекладати відповідальність за те, що відбувається в Росії на фронті. І та катастрофа, яка скоро відбудеться на півдні і на сході російсько-української війни, коли російські війська будуть відкинуті з фронтів, вона буде покладена, ну тобто Шойгу і Герасимов залишилися, явно вони понесуть відповідальність. Але ця відповідальність ляже вже і на Путіна, тому що після цього мятежа був шанс у Путіна просто власне перекласти вже відповідальність за провал, за те, що не відреагували, за те, що Золотов, наприклад, взагалі не захищав російські міста, не тільки від Вагнера, але він перед цим вони не захищали російські міста від РДК, наприклад, так, які точно вже не можна говорити, що це якісь герої війни, тому що Путін аргументував те, що він не буде Пригожина карати за через те, що він виявляється герой війни проти України. Тому події можуть бути різноманітні, але ці події, мені здається, будуть спрямовані на те, щоб почати Путіна якимось чином виводити з цього циклу влади, ухвалення рішень і поступово все-таки виходити на контакт з Заходом і Україною, щоб намагатися вирішити цю ситуацію. Не даремно на нас тиснуть з Заходу, щоб ми сідали за стіл переговорів, але ми будемо сідати за стіл переговорів, абсолютно як президент Зеленський сказав, коли ми викинемо всіх загарбників з нашої території, включно з Кримом, звісно,
І у нас буде чіткий алгоритм, значить, виплата репарацій, скільки це буде, і, звісно, покарання військових злочинців на чолі з Путіним. І тоді можна говорити, тоді можна сідати за стіл переговорів, хтось там з російської сторони буде, не знаю, можливо, Патрушев, хоча він також є воєнним злочинцем, бо він явно ухвалював рішення. Можливо, хтось інший там буде, але це вже не важливо. Важливо те, що ті люди, які погодяться сісти за стіл переговорів, вони будуть готові до тих поступок, про які ми говоримо. Виплату репарацій, видачу воєнних злочинців, звісно, абсолютно відмова від будь-яких територіальних претензій до України. Але я би, наприклад, пішов би далі. Ще одна вимога – неможливість збереження Росії в тому вигляді, яка вона є. Навіть якщо російська... Якщо навіть, але тут дуже цікавий момент, російська опозиція, яка знаходиться за кордоном і так далі, і вони там є демократами, великими лібералами, вони виступають за збереження Росії і модернізацію Росії за допомогою західних грошей. Є такі ідеї у них. І цю ідею треба нищити на корню. Не може бути ця держава знову в такому ж вигляді. Треба добитися звільнення поневолених народів Росії, колонізованих російським імперіалізмом, і після того... В ході трансформації, причому міжнародне співтовариство має, звісно, взяти під контроль ядерну зброю російську. Ця країна не має права бути в ядерному клубі, це однозначно. Це хаотична країна, яка не має абсолютно ніякого демократичного устрою, не має керівництва народу, який там проживає. Тому я думаю, що ядерна зброя – це занадто для такої території. І тому трансформація цієї колишньої Російської Федерації має бути однією з умов на переговорах.